Житомирі стартував чемпіонат Житомирської області з волейболу серед чоловічих команд. Із 12 попередньо заявлених команд-учасниць на чемпіонат приїхало 9. Для тих клубів, які не змогли приїхати на змагання, планують сформувати окрему лігу. Попередньо було заявлено 12, але так я так думаю, що більш всього тут зіграла фінансова частина, матеріальна, що команди по тим чи іншим причинам не змогли доїхати. Ми для них сформуємо ще одну лігу, можливо, там вона буде на сьогоднішній день трошки нижче за класом, але щоб задіяти їх також, ми сформуємо ще одну лігу, вже для тих команд, які на сьогоднішній день прийняли участь, і також для них проведемо чемпіонат. По якій системі він буде проводитись, то вже покаже час. Житомир на чемпіонаті представляють волейбольні клуби Житомирського національного агроекологічного університету, Біоресурс та Житомир. Також у змаганнях беруть участь команди з Баранівки, Ємільчиного, Чуднова, Овруча та Черняхова, а також збірна школярів Житомирщини. У кожної свої плани та завдання. Мінімальне завдання – попасти в тройку, а основне це завдання виграти, зайняти перше місце. Це волейбол, образно говоря, як вид спорту в будь-якому має бути хтось, хто має виграти, хто має програти. Про особливість чемпіонату сезону 2017-2018 розповів головний суддя змагань. Минулому році ми проводили змагання тільки в місті Житомирі і за більш короткий термін. В цьому ж році ми їх уже плануємо провести в три етапи. Перший етап планується знову ж таки в місті Житомирі, другий і третій етап планується проводити в місті і в місті Житомирі, і в регіонах області. Другий тур волейбольних протистоянь відбудеться у квітні. Аліна Кундіч, Олег Павлюк, телеканал СК1.